Ельвіно, ми знаємо про демарш нашої делегації сьогоднішньої. Розкажи, будь ласка, як це відбувалося, чому і що, власне, зараз відбувається на нараді ОБСЄ? Так, звісно, сьогодні був демарш з української сторони, і хочу зазначити, сьогодні було зареєстровано ЗМІ, особливо з окупованого Криму, вони декілька разів виступали. Це так звані кримська газета «Волконська», яка почала свій виступ, що Крим – це Росія, і українська сторона виступила протестом і зазначила, що це порушення. І після цього була технічна перерва, але на цьому пропагандисти не призупинилися. І так званий Мілет, кримсько-татарський телеканал, який виходить саме в окупованому Криму, також хотів взяти слово, а йому заперечили. Тому зараз поряд зі мною знаходиться Валерій Макеєв, який секретар Нацради України, який Національної спілки України, і ви сьогодні від української делегації. Щодо демаршу, якщо можна подробиці, з чим це пов'язано? Ми бачили, що це з Кримом, але подробиці. Подробиці такі, що це вже другий раз поспіль відбувається така ситуація. Дуже багато виступаючих, власне, від Росії. Специфіка цієї дискусії, що другий день продовжується, що на неї запрошено прийти різним громадським обществам, об'єднанням. І ці громадські об'єднання Росія зареєструвала дуже надмірно багато. Через кожен другий, третій виступаючий представники від Росії. І ситуація подібна була вже вчора. Тоді, коли виступаючи було багато, чоловік 5 виступало. Ми кримські журналісти, і абсолютно чітко відчувається такий посил, що це відпрацьовано, зарежисовано. Ключовий меседж такий: в нас незалежна журналістика. Ви дивіться, Україна, дивіться за собою приклади того, що в нас там не гаразд на їхню думку. І ключове потім закінчиться всі, що приїжджайте до нас в Крим, самі нам у всьому переконайтеся. Вчора був протест представника нашої дипломатії, який зауважив відразу, дипломати мають право переривати виступ і звертатися до модератора. Хочу звернути, що тут знаходиться 57 послів, 57 делегатів від всіх країн-учасників, в тому числі ЄС, США, Канада знаходиться. І вчора була вже така, стичка дипломатична. Модератор Андрій Ріхтер від Офісу ОБСЄ вчора дозволив без будь-яких вагань продовжити. Каже, це свобода слова, нехай вони продовжать. Але сьогодні Волконська виступила абсолютно таким викликаючим. Тобто до цього були такі речі: люди виступають, нам не подобається, але ми мусимо слухати. До речі, режим такий, як ви переконалися, заборонено знімати, заборонено будь-які речі, що виходило назовні. І навіть ваш оператор, який заходив, попередив, що заборонять всім журналістам. Тут специфіка організаторів така, що є ситуації там з середньоазійських республік, виступи, що є певна небезпека, коли це буде поширення відразу. А сьогодні Волконська відразу виступила вона розпочала дуже категорично. Я така-то, Крим, Росія. Звичайно, наш дипломат, представник, я сказав, я протестую, і дав абсолютно чітку орієнтацію, що всі країни ООН, і було прийнято резолюцію Хельсінську про те, що Крим – це Україна. Росія відразу відреагувала на це, представник дипломатів, він своє: ні, Крим – це Росія, на виборах обрано і все. І тоді Андрій Ріхтер, ведучий, модератор, об'явив те, що нічого тут, я не пам'ятаю, що будь-коли було, а в даному випадку оголосив технічну перерву. І ця технічна перерва, знаєте, як в футболі, там пішли щось дивитися, навіть вийшли назовні, вона тривала реально хвилин 15, доволі довго це була. І я був вкрай здивований, що після цієї перерви вона була вердикт не на нашу користь. Тоді дипломати піднялися і залишили залу засідань. Разом з ними залишили залу засідань дружні нам дипломати. І тут є певна процедура дій, як це діє. Так Волконська, до речі, виступила, і те, що вона говорила, то, звичайно, залишились ми з Сергієм Томіленко, представники Національної спілки журналістів України, і з урахуванням того, що нікого там не було, ніякого прямого ефіру, то вона говорила, зокрема, про те, що в них всі права там забезпечуються, вони садять тільки журналістів. Миколу Семену згадала поганим словом, вказуючи на те, що були заклики до суспільного ладу в Росії, в Криму, так. І що мені такі непристойні речі. А в кінці, на завершення цього,
Мені сподобалося, що в кінці, коли завершилися виступи, взяли слово представники Канади, Сполучених Штатів Америки, Швейцарії, Грузії та ЄС, які абсолютно беззаперечно підтримали Україну і вказали, що Крим – це Україна. І зараз нам відомо, що українська делегація веде перемовини з країнами-партнерами, як будуть діяти і працювати надалі. І хочу зазначити, що коли виступала Грузія, вона підкреслила, що окупаційні ЗМІ використовують ОБСЄ, аби ще раз сказати приналежність Криму. І дуже критикувала саме США і зазначила, що санкції до Росії будуть продовжуватися. Студія.